Житомирі попрощалися із військовослужбовцем Олегом Прищепою. 50-річний чоловік загинув 23 липня під час виконання бойового завдання неподалік міста Бахмут Донецької області. Військовий отримав смертельне осколкове поранення. Сьогодні Житомирщина і вся Україна прощається з героєм Прищепою Олегом Григоровичем. Олег Григорович з квітня місяця в лавах Збройних сил України захищав нашу незалежність, захищав нашу землю від рашистських окупантів. Олега Григоровича залишилася мама, залишилася племінниця, брат. Світла пам'ять про його героїчний вчинок назавжди залишиться в наших серцях. Прийміть право як символ держави, до якого служив ваш син. Діти теж прийшли, щоб провести останній путь нашого дорогого нам Олега. Вічна йому пам'ять. Слава Україні! Життя тяжке було. Це ми знаємо, це ми сочувствуємо. І це прочитали у Фейсбуці. Я вчора прочитала, що він загинув. І ми вирішили приїхати, провідати, підтримати маму. Дуже жалко, звісно, що такі молоді хлопці гинуть за нашу державу. Ці хлопці приїжджали, допомагали, і таке все. Я знала батька давно, з 71-го року. От, а це отримали дачі, вони тут жили. І, звісно, жалко. Жалко наших хлопців, що гинуть їх. Дай Боже, щоб швидше це. Щоб ця війна закінчилася. Да, війна закінчилась, бо жалко, що чужі діти, ну, гинуть люди. За що? За нас. Прищепу поховали на Смолянському військовому кладовищі.